Пане Юрію, ось ви говорите, що дійсно змушені влада змушена використовувати цей надінструмент РНБО, тому що вся система гнила і не працює. Тому в мене запитання, чому в цих списках нема пана Іллі Павлюка? От зараз я уточню. Людина, яка фігурувала в багатьох і справах, і ЗМІ писали неодноразово, що ще за часів Януковича і Калєтніка його називали королем контрабанди. Це людина, яка близька до президента, тому що це людина, яка допомагає. Помагала з предвиборною кампанією Зеленського, і сам Зеленський не спростовував, казав, що він дійсно знайомий. Ну, друзі, не друзі, але хороші знайомі. І чому його немає в цих списках тепер? Да, я відповім. Я тільки чуть-чуть зробив шаг назад. Об'ясню вам, що діло в тому, що дійсно є внутрішній конфлікт у міністра фінансів і у начальника таможні, тому що міністр фінансів вирішив, що навіть регіональні начальники таможні повинні согласовуватися з ним. Ну, что я считаю вообще, ну, полным бредом, да? Вы представляете, сколько надо поменять таможников, и как раз каждый таможник должен проходить чуть не собеседование у министра финансов. Ну, это просто... Керевникам, привычка была. Я хотел сказать, я перепутал, скорее всего, извините, пожалуйста, да. У министра финансов, да, у министра финансов. Поэтому я считаю, что это полный бред. Прямого керевника. Теперь, что касается по поводу фамилию, которую вы назвали, я считаю, что господин Павлюк должен быть номером первым, чтобы люди... хотят справедливости. И я считаю, и там вторая еще есть фамилия, тоже говорят «Слуга народа», я не запомнил фамилию, но Павлюк просто запомни. Я считаю, что вот первый должен быть Павлюк, второй должен быть этот уважаемый мужчина со «Слуга народа», и вот тогда будет справедливость. Поэтому, если вы думаете, что я буду говорить, что «Слуга народа» там ни при чем, и как-то выгораживает, вы знаете мою позицию. Я хотел просто прямо, уточнить, что один президент нас же рубав руки. И много кто цитував Лі Куан Ю, «Посади трех друзей». А зараз мы бачимо знову людину, яка фінансувала кампанію виборну, яка близька до президента, яку називають в ЗМІ неодноразово королем контрабанди, і яка не потрапляє якимось дивним чином в списке топ-коррупционеров, с кем борется наикращий орган, который сейчас может... Я не думаю, что сегодня Илья Павлюк является, простите, употреблю такое слово, помаднее, чем господин Коломойский. Вы знаете, где сегодня Коломойский, его там господин Дубинский. Поэтому я хочу вам так поделюсь с вами информацией. Вы увидите скоро эту фамилию там, где нужно. Ну, Коломойский Коломойским, але, например... Я, як громадянин України, подивився на ці санкції, я ж чесно сказав, от один із фігурантів, Орес Фірманюк, але немає Іллі Павлюка. От зараз я думаю, що президент, ну, хай почує нас, де ваш друг, де Ілля Павлюк. Тепер в мене закрадується, бо я, наприклад, група Слонів, там Єремчук, Кушнір, так, вони контрабандисти сиділи на турецькому напрямку. Добре, всі згодні. Але ж, тепер виходить, що давній їхній конкурент Ілля Павлюк, він просто жер їх. Одного взагалі забрав громадянство руками президента. І знову ж використали президента. Коли Павлюка внесуть в список по всій строгості закону і заблокують всі активи, заберуть його готель «Буковина», заберуть, ну, все, що він... І тоді, наприклад, я скажу, там, бо Орес завжди каже... Пан Орес, що він не контрабандист, він логіст. І тоді я, наприклад, зараз сумніваюся, що він контрабандист. Ну, так, я буду чому, чому його звинувачують? Тому що в нього, на його терміналах стоять митниці. Друге питання. Ну, то мене запитання. Олег, друге питання. Ну. Дивіться, я ж так само, Орес, можливо, тримає на мене зло, тому що десь там на території його терміналу вкрали нещодавно 8 контейнерів з всяким там шарпотребом чи непотребом. Я ініціював, щоб ДБР порушило справу. До речі, можливо, знаєте, можливо, але, друге, я приб'ю, як, Але, наприклад, по статистиці я заглядав, що цей так званий логіст, там через його компанію проїжджало там 800-700 контейнерів. Вони ж кудись далі поїдуть? Склад закритий його. А куди? Павлюк забере? Забере далі всі там Кушніра, Єремчука та група Слонів. Весь їхній товар їхав з турецького напрямку. Хто забере далі?